У день всіх закоханих біля Слов'янського відділу державної реєстрації актів цивільного стану ажіотажу не спостерігається. Втім, працівники до цього дня готувалися по-особливому. Прикрасили зал церемонії розпису традиційними червоними та рожевими валентинками. Ці символи свята вони дарували закоханим двом парам, які розписувалися цього дня. Серед них – Ірина та Віктор. Одружуватися саме у день Святого Валентина не планували, просто збіг. Більш хотіли укласти шлюб влітку. День знакомства 22 августа. Хотели 22 августа. Получилось так. Запомнится. Полгода еще ждать. Жених не захотел ждать. Рідні та близькі радіють за одружених і вважають, що магічна дата теж їм допоможе. Молодці, возраст созрел і дата совпала. Значить, все буде добре. Головне, що совпали два серця і все добре. Молодята Яна та Михайло теж спеціально не підлаштовували свою церемонію розпису до Дня Святого Валентина. До цього зустрічалися 3 роки і кажуть, головне – не цифри. Ну, подали заявлення, да. Ну, на дублін, давайте через це, давайте через це. Да, головне, що ми любимо друг друга, да, і все. Церемонії розпису мало, бо це буденний день, припускають у відділі реєстрації. Втім, зазначають, у минулому році це був вівторок і свідоцтв про шлюб видали більше. Если бы, наверное, 14 февраля припало на субботу или хотя бы на пятницу, то пар было бы гораздо больше, когда этот день припадает именно на те дни, когда люди привыкли регистрировать браки, когда играются свадьбы, тогда больше желающих. Змін у реєстрації шлюбів немає, за місяць треба подати заяву. А ось якщо нема бажання чекати, то у сусідньому місті Лиман вже почала діяти програма «Шлюб за добу». У нас в стране создан пилотный проект в Донецкой области. Он распространен на города Мариуполь, Бахмут. Теперь добавились к этим городам Покровск, Волноваха. Можно зарегистрировать брак в день подачи заявления. Для этого не нужно ждать месячный этот срок. Загалом же з початку року у місті було зареєстровано 30 шлюбів, і це на 20 менше, ніж за відповідний період у 2017-му. Втім, здебільшого шлюби укладають в літній та осінній період.